Біля будинку за адресою вулиця Стефанова, 44, з'явилися одразу два сучасні та зручні дитячі майданчики, де малеча зможе лазити міні-атракціонами. За словами голови об'єднання, будинок має типові проблеми – дах, комунікації та прибудинкова територія, що потребують оновлення. Зокрема, зробити осередок для дітей люди неодноразово, проте марно просили міську владу. Проблему вдалося вирішити завдяки сприянню Олексія Басова, що є депутатом цього округу. Детская площадка у нас была в состоянии еще 30 лет назад, как будто сделали ее. И пошли к Алексею Юрьевичу. И я говорю, в течение максимум, вот это вот было у нас 2 месяца, и площадка уже была готова, установили. Мы одну площадку сделали, мало того, и на вторую поставили. У нас получается одна площадка общая для 46-го дома и 44-го. Это вот эта площадка. И там еще дальше есть площадка для маленьких детей. На майданчику з'явилися гуйдалки, карусель та пісочниця, де дітлахи тепер залюбки граються і будують чарівні вежі. Олексій Басов наголошує, майданчики з'явилися тут в рамках внутрішньопартійної програми нової політики «Допомога ОСББ». Абсолютно всі ОСББ, які на моєму окрузі розположені, їх около 1,5 десятків, ми всім допомагаємо. Примірно однакове кількість грошей виділяється. В минулому році було чуть більше, тому що більше грошей виділяли у нас в цьому році порядка 30-40 тисяч на одну СМД. Чаще всього це, звісно, благоустройство территории прилегающих и проблемы с ЖКХ. Да, у нас это больная тема. Ремонт внутриквартальных дорог, ремонт внутренних сетей, крыши, подъезды, установка новых окон. Завдяки системному підходу та новій політиці у вирішенні проблемних питань ОСББ житловий фонд Шевченківського району потроху оновлюється.